Героям Слуцького збройного чина тройче! Слава! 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 Героям Слуцького збройного чина тройче! Слава! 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 Героям Слуцького збройного чина тройче! Слава! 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 Шановні сябри, шановне господарство, сьогодні, справді, великий день в історії білоруського народу. Сьогодні День героїв. Велике дякую, що ви сьогодні эту дату святкуєте тут, в Варшаві. Коли тільки все починалося, наші найновші хвалі відродження, тоді комуністи, які окупували нашу Україну, казали про слуцьких повстанців, про слуцьких героїв, про слуцьких селянів, що вони бандити. Це те ж саме, як сьогодні, бо шмат хто з тих, хто тут стоїть, так само з'являється для лукашенківської банди екстремістами і бандитами, бо хоче, щоб білоруський народ мав право вибирати владу. То, що здійснили слуцькі селяни, це великий подвиг. Я не ведаю, чи удасться мені дожити до того моменту, коли справдиться моя мара. Я вельми хочу, щоб в тих вёсках Слуцького збройного чина повстали помники, потому что селяне пошли воевать. Все. Як их отмобилизовали. Это и прозвище есть. Лишь влада у нас чужая. Я памятаю, як ставили крижи Белорусский народный фронт. В Грозове, Семежеве, в Визні, яка сьогодні Червона Слобода. Пам'ятаю, як виступав Зінон Позняк в Слуцьку і в гэтых містечках. І я бачив, як ігонна правда доходить до людей, які приходили до мітинга. Бо нічого випадкового нема. Бо його родного деда, Яна Позняка, так само знищили вороги білоруського народу габісти. Сьогодні жахливо. Сьогодні ті крижі, до яких ми, Рух Солідарності, разом щогод возили молодь, яны знесені окупантами. Сьогодні немагчыме ушанування пам'яті героїв Слуцького збройного чина. І є ще більш страшні речі. Один з самих лепших творів великого Василя Быкова на чорних лядах – це про лёс білорусів. Бо люди гинули, каб жили белорусы, каб была Беларусь в любых умовах. Сегодня мало того, что лукашистская банда, что хочет робить с нашим народом, и народ зробили немым, у нас еще весь час дают інших героїв, забывшися, что случаки, які повстали супротив большевиков, это дети и внуки тих білорусів, тих дітяків, до яких звертався Костусь Калиновський. Бо нічого нема випадкового. Нам героїв лепять тих, хто весь час працював на Москву, на банду і ображав Костуся Калиновського одразу, як тільки змог давати перші прес-конференції. І в цей час Білорусь знищається. Я вельми люблю князя Вячеслава, але що він не має рацію. В Україні страшно. І в Україні нема ніяких можливостей для створення білоруського визвольного руха, війська. Нічого там випадкового нема. І трагічний льос Василя Веремейчика хоча б повинен вам всім відкрити в очі, бо нема тих схем, які малювались в 19-20 столітті. Я прийшов сьогодні на цей мітинг тільки з одною метою. Неділю того, як розказую вам історію, бо ви шмат що ведаєте, и можете сами казать многое. Я пришел сюда по іншій причине. Выступал шановный Игорь Станкевич. Я был на всех местах, где Слуцкое НКВД расстреливало белорусов подчас разных хваляў репрессий. Это то же самое, як такие же местины под Менском, по той же Воршей и практически во всех городах Беларуси, бо повсюль были турмы НКВД. Жахливые турмы НКВД. Чому я был? Потому что Микола Статкевич, коли вышел в 15-м году с турмы, не сдавшийся почваре Лукашенки, и он ставил крыжи по своему родному деду,
який був забитий в НКВД. І йому, як і всім іншим білорусам, ніхто ніколи не казав і не каже, де лежать ахвяри комуністичного терора. Тому от одної ділянки страшной под Слуцком до другой мы переходили и повсюль ставили крыжи, якие освещал святар. Тому там есть все месцы, бо белорусы памятуют. Я пришел сюда для того, как белорусы почали хоть самого себя ратовать, как публично використати максимы, что День Героев, и публично запитать, де Микола Статкевич. Не ведаю, яким чином мы живем, что нам навязывают все чужацкие схемы, забывшися, что коли мы здрадживаем оппозиции, коли мы здрадживаем своим героям, то лёс нас будет просто жахливый. Менавіта пачвара Александра Лукашенко, який шалено покрывджены на Миколу Статкевича, потому что он публично казал белорусам: Саша, верни то, что ты скрал у белорусского народа. Завсёды откликался, коли хтосьці пытался про палітвязняў. Вы бачите, показывают в новинах. Уже 2 года нема информации про Миколу Статкевича. И я долучаюсь до тых, кто пытает у этой злочинной улады. Где Микола Статкевич? Абстрактные лозунги уже робятся у нас. Мы потребуем свободу палітвязняў. А за этот час все больше и больше знішают наш белорусский народ, и все больше и больше з'является новых белорусских палітвязняў. Бо там сажают не за некие деяния, а по плану. Гэтак же, як робили ихние попередники кожную хвалю коммунистичных репрессий. И выйсти только казать правду, выходить з хлусні. Бо то, что отбывается в Беларуси, абсолютно жахливо. На нас апробированы были те технологии антилюдские, якія распаўсюджваюцца зараз по всему свету. Выйсти только заставаться людьми и казать про тых людей, якія все свое жыццё отдали Беларуси, бо мы выступали в Слуцку весь час. Выступали разом с Павлом Северинцем, с Дмитром Дашкевичем. Там было сённяшніх палітвязняў, якія чули наши промовы, больше, чем сегодня тут, на нашем маленьком митингу. Нельга сдавать гэтых людей. Нельга жить в хлусне выборчего фарса 2020 года, коли Россия практично вырашила все свои пытания по Беларуси. Не забывайте, что есть однольковое с тем, что было в Слуцком повстании и в 2020 году. Колькі грошей миллиардов «Газпром» кинул, как навязать белорусскому народу белые ленточки российской оппозиции. Але гэтак же, як 27 листопада 2020 года в Слуцку, в кровавых боях по всех практично городах Беларуси были подняты не российские белые ленточки, якие так рекламовали, а червоно-белые стяги, бо были слуцкие герои. Были белорусы завсёды, якія были за Беларусь. Так не забывайте про это. Бо герои Слуцкого збройного чина, коли яны побачили, что робится сёння, я не ведаю бы, что яны подумали. Бо яны зрабілі больше могли. Наша задача, каб наш народ не был знішчаны, и каб нават День Героев мы казали про сапраўды белорусских героев. Их сапраўды шмат. Белорусским героям тройчы! Слава! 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 Белорусским героям тройчы! Слава! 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 Белорусским героям тройчы! Слава! Слава! Слава!